На відновлення інфраструктури Запорізької області, яка була понівечена російськими обстрілами, буде необхідно щонайменше 30 мільярдів гривень. Такі цифри навів голова військової адміністрації регіону Юрій Малашко. Планується, що гроші надходитимуть із державного бюджету та від благодійних організацій. Поки ж відновлення пошкоджених будівель та інфраструктури відбувається здебільшого за рахунок місцевих громад. Як оговтується після ворожих прильотів, бачив Денис Розенков. Плита ОСБ замість вхідних дверей та чорна плівка замість вікон. Олександр із селища Малокатерінівка показує своє господарство, у життя якого втрутився руський мир. Це через вузько, через двері, от сюди, от. І назад, через одежду. І от в стіні, смотрите, яка вершина. Російські війська обстріляли Малокатерінівку з реактивної зброї 10 днів тому. Тоді ворожі снаряди вщент зруйнували 4 будинки, ще понад 170 були понівечені. Дуже багато будинків, в яких зруйновані повністю дахи, четверта частина даху, пів даху і взагалі повністю. Також пошкодження, дуже пошкоджено багато вікон, повбивані стікла, повилітали з рамами. Руйнація є і самої будівлі, стін кирпичних. Тому дуже така складна сьогодні в нас ситуація. За словами старости Малокатерінівки Людмили Волик, вже наступного дня після ворожої атаки місцевим жителям почали допомагати відновлювати оселі. За рахунок районної ради та місцевої громади закуповували будівельні матеріали та роздавали власникам пошкоджених будівель. Завозився шифер, ліс і різні необхідні матеріали для того, щоб потихеньку встановлювати руйнації на будинках. Але дуже ще багато і багато потрібно матеріалу. У будинку Ірини вибуховою хвилею пошкодило дах. Жінці допомогли його полагодити волонтери та односельці. Були і волонтери, і просто приходили з вулиці, допомагали нам крити кришу. От і що привезли кришу, це шифер, щоб покрити там, де курятник, і навіс осталось чуть-чуть покрити, і все. Опять же будуть ребята допомагати, щоб перекрити. Дмитро допомагає сусідам подолати наслідки ворожого обстрілу. Каже, все робить задарма. Бо коли є спільне лихо, корисливих інтересів не має бути. Всі збирались, ходили, і криші робили, і забори, все. Ну а що, треба ж людям допомагати. Ну, кожного ж таке може случитися. Для остаточного відновлення осель у Малокатерінівці влада планує залучати гроші благодійних фондів. Але про відбудову на лінії розмежування поки що не йдеться, адже там щодня точаться бої. За попередніми підрахунками Запорізької військової адміністрації, відновлення інфраструктури міст та селищ в області, зруйнованих війною, коштуватиме щонайменше 30 мільярдів гривень. Денис Розенко, Дмитро Дубіна, Запорізька область, 5 канал. Дуже тривожно, дуже неспокійно. Лише добу триває демілітаризація Білгородської області, а російські пропагандисти вже закликають створити просто там сіру буферну зону. Тамтешня влада щось розповідала про фейки та інформаційні вкиди, а тепер просить московитів не повертатися додому. Яка офіційна позиція української Міноборони щодо раптового прориву російського кордону? Як США реагують на створення Білгородської Народної Республіки? І чому вже зараз варто почати непокоїтися мешканцям із тимчасової російської Брянщини? Дивіться хроніку 454-го дня великого вторгнення Росії в матеріалі Олексія Пасака. Это гражданская война. Спочатку росіяни сміялися зі справедливих нагадувань про історичні українські території Білгородщини. Потім запевняли, що прорив російського кордону – це вигадка та інформаційна спецоперація. Згодом довелося виділити цілих півхвилини етерного часу для досить незначної новини. На час срочні новини приходять із Білгородської області. Як сообщив губернатор регіону, там ідуть пошуки диверсійно-розвідувальної группы ВСУ. Цитата. Вооруженные силы России вместе с погранслужбой Росгвардии и ФСБ принимают необходимые меры по ликвидации противника. Ликвидация, вочевидь, має такий самий надійний план, як і так звана спеціальна воєнна операція. У перші години прориву білгородська влада закликала людей зберігати спокій. Тепер закликає не повертатися додому. Продовжується зачистка території Міністерства оборони силовими структурами. Возвращаться пока в свои дома, пока не стоит.
І вже другий день Москолоті доводиться вигадувати нові брехливі формулювання. Скільки диверсантів вдалося відтіснити, заблокувати та розгромити. Напередодні їх було 40, а тепер уже 70. Не хочеться псувати настрій Міністерству нападу країни-агресорки. Але бійці російського добровольчого корпусу та легіону «Свобода Росії» не схожі ані на заблокованих, ані не на розгромлених. І поки окупанти не можуть визначитися, в яких населених пунктах Росії триває бій, а в які здійснюються нові прориви, у бійців уже з'являється трофейна техніка. Говорив мені батя, іди на тракториста вчись. Я ні, пішов воєнний. Стропейний БТР-82А. От ФСБ Російської Федерації. Російська Федерація як велетенський страус. І поки його шия стирчить глибоко у кремлівському піску, Путін хіба що може публічно розповідати про роль військових і вручати ордени. А через вуса Піскова невпевнено повідомляти, що прорив кордону на Білгородщині – це не привід для скликання Радбезу. Імовірно, про це поговорять під час чергового засідання у п'ятницю. Тож у бійців РДК є час міцно окопатися на прикордонні. А російським пропагандистам є час запропонувати створити буферну зону чомусь на власній території. В зв'язку з тим, що ми не створили буферну зону пограничну на територію противника, потрібно створювати тоді внутрі країни. Нічого в цьому немає такого, от абсолютно нічого. Справді нічогісінько не відбувається, ніякої паніки. Просто на тлі тривожної доби для білгородців якісь невідомі дрони прилітають в обласний центр та підривають будівлі силовиків. Пі***ць, блядь, охуєть. Але хто ж стоїть за всім цим? На Банковій вже нагадували, що танки можна придбати у будь-якому військторзі. У Міноборони менш налаштовані на гумор. І мають чітке пояснення того, що відбувається на Білгородщині. І коментують причетність до цього ЗСУ. Ми не ведемо війни на чужих територіях. Це патріоти Росії, наскільки ми розуміємо. Люди, які повстали фактично проти путінського режиму. Тому що те, що робить Путін з Російською Федерацією, тим, що він з нами веде війну, звісно, що це викликає невдоволення у всіх свідомих росіян. І те, що для них зараз ганебно просто доставати свій паспорт, те, що вони соромляться в світі показати, що вони громадяни Росії, воно рано чи пізно повинно було призвести саме до того, що зараз відбувається на Білгородщині. Всі розуміють, що цей режим треба змінювати. І, власне, ця критична маса, вона просто назбиралась саме зараз. Це не те, що виникло раптом. Це ж тут. Вочевидь, на це запитання не буде відповіді, поки пухлина Російської Федерації не зникне на континенті. І тривожні події вже коментують за океаном. У США зауважили, що хоча й не закликають до війни на російській території, водночас не вказуватимуть, яким має бути захист України. We have made very clear to the Ukrainians that we don't enable. Ми дуже чітко прояснили українцям, що ми не заохочуємо атаки за межами українських кордонів. Але я вважаю, що важливо нагадати світові, що саме Росія розпочала цю війну. Це Росія продовжує завдавати ударів по мирних жителях в Україні. Це Росія б'є по школах, лікарнях та цивільній інфраструктурі. Тому Україна має право вирішувати, як вона хоче проводити свої військові операції. І саме Росія – це агресор у цій війні. Агресор почав війну, але він боїться бачити її поруч себе. Поки Путін та Шойгу з'являються за десятки та сотні кілометрів від фронту, президент України вкотре приїхав до бійців на передову. Був на смузі оборони Вугледар-Мар'їнка, що на Донеччині. У день морпіхів повідомив про створення корпусу морської піхоти та нагороджував бійців. Днем морської піхоти України, особливо таких міцних людей, які знаходяться в такому одному з найгарячіших, але одному з найміцніших завдяки вам напрямки, Вугледарський,
Мар'їнський напрямок. За понад рік Великої війни всі українці вивчили ці напрямки. Але тепер певні нові географічні прив'язки доведеться вчити росіянам. І поки пропагандисти гризуть нігті над картами білгородського напрямку, ЗСУ водночас щось знають про нові пожежі на Брянщині і натякають, що цим справа, ймовірно, не закінчиться. Повернулося все бумерангом. Я вже на околицях Брянської області. У лісах. Йдемо до вас. Біжіть, москалі. Здавайтеся воєнним. Призиваю здаватися. Олексій Пасак, 5 канал. Для того, щоб дивитися